Вітаю! Ви продовжуєте свій день з відкритим, як завжди, оці порі новини. Вдалого дня вам бажає Марія Требушенко та вся наша команда. І про головні події четверга, передостаннього дня 2021 року – далі у випуску. Проклало 460 кілометрів шляхів. У службі автомобільних доріг області підсумували 2021 рік. У якому кутку краще встановити ялинку та яким бачать 2022 астрологи? Святковий заплив. У Дніпрі провели останній у цьому році міський турнір з плавання. І про це та інше більш детально. Перевиконала план. Служба автомобільних доріг у Дніпропетровській області підбила підсумки 2021 року. Дорожники зазначають, цьогоріч проклали 460 кілометрів нових доріг. Це і територіальні, і регіональні, і національні. Із наймасштабніших проєктів – завершення будівництва південного обходу. Тим самим розвантажили рух автівок у Дніпрі. Відремонтували майже 300 кілометрів на шляху М-30 «Три і Зварине» та дорогу Н-11 через Кривий Ріг. Цьогоріч приділили увагу територіальним дорогам. Капремонт розпочали на 9 шляхопроводах. Не оминули увагою дорожні розмітки, бар'єрні огородження та пішохідні переходи. Амбітні плани у дорожників і на наступний 2022 рік. Це дорога Н-31 Дніпро, Царичанка, Кавляка, Решетіловка. Ми плануємо добудувати до 2022 року. Це дуже важливий об'єкт. Потім дорога Т-04-01. Дуже багато скарг по неї. Наступному році ми теж зробимо ремонт цієї дороги. Потім дорога Р-51 на Харківщину, яка йде від Павлограда на Харківщину. Теж вона отримує капітальний ремонт. На жаль, стан її дуже поганий, тому в цьому році ми і безліч у нас територіальних доріг є. Це я тільки Н-23, пробачте, ще випустив дорогу. І це дорога, яка єднає від міста Кривий Ріг з містом Нікополем. Ця дорога теж отримує наступного року капітальний ремонт. Що ближче до свята, то менше крові. У Дніпрі напередодні Нового року менше донорів. Лікарі припускають, це пов'язано з тим, що перед донацією необхідно витримати доволі жорстку дієту. За 3 доби перед процедурою не бажано вживати алкоголь, їсти жирне та смажене. Завжди потребують донорських матеріалів пацієнти гематологічного відділення обласної дитячої лікарні. У малюків після хіміотерапії часто знижуються показники крові. Через це потрібне постійне переливання її компонентів – тромбоцитів, еритроцитів та плазми. Перед праздниками, звісно, кількість доноров зменшується, які можуть прийти, тому що не всі готові соблюдати цю дієту. В відділенні від 30 до 35 чоловік в середньому знаходяться. Ситуація кожен день змінюється, іноді це буває 1-2 переливання, іноді це буває 5-6-7 переливань в день. В зависимости от тяжести пациентов. Я папа Тимофея, которому 3 года, мы уже лечимся с мая месяца. На данный момент уже доходим под конец химиотерапии, но все равно нуждаемся тоже в переливании крови. Просим у знакомых, родителей, кто может сдать. И плюс еще нам фонды помогают, ищут доноров. Это что я могу сказать всем родителям. Так что кто может сдавать кровь, пускай приходят в банк крови, сдают. Нам будет легче, потому что крови сейчас на данный момент перед праздниками тяжелее достать. Много, ну, меньше доноров стало на данный момент. У світі кожні кілька секунд хтось потребує крові. В Україні приблизно 70% донорів здають кров лише раз, коли доводиться рятувати своїх близьких чи рідних. 90% з тих, хто потенційно може бути донором, цього не робить. Такі дані наводить Центр громадського здоров'я МОЗ України. Аби не відчувалося дефіциту крові, мають бути 33 донори на 1000 населення. В Україні ця потреба забезпечена лише на третину. Яка ситуація з донорами у Дніпропетровській області? Сьогодні про це поговоримо з гендиректоркою обласної станції переливання крові Антоніною Сердюк. Вітаю, Антоніна Андріївна, у студії «Новин відкритого». Ми не випадково піднімаємо цю тему саме перед новорічними святами, бо хочемо наголосити на важливості донорства.
Доброго дня. Дійсно, ситуація з донорством складається дуже складна, але не критична. Ця ситуація обумовлена перш за все тим, що ми з вами перебуваємо в третій хвилі захворюваності на коронавірусну інфекцію COVID-19, і, безумовно, більшість населення області зараз хворіють на цю хворобу і не мають змоги здавати кров. По-друге, зараз активно проводиться у нас вакцинація проти ковід, і люди думають, що якщо вони вакцинувались, то вони не можуть бути донорами. Що вкрай неправильно, тому що після вакцинації немає ніяких протипоказань. Якщо людина себе почуває добре, і стан здоров'я її добрий, то вона може і на слідуючий день приходити і здавати кров. Свої корективи внесли ще й погодні умови, тому що насамперед донорам дуже тяжко добратися до закладів служби крові для того, щоб здати кров. Щоб порівняти, яка кількість донорів щоденно зазвичай і зараз? Щоденно зазвичай відвідують десь близько 150-200 донорів. На сьогоднішній день ця цифра 80-100 донорів на день. Тобто практично 30% ми втратили донорів у зв'язку з тими умовами, якими я сказала. Донори якої групи крові, завсідники банку крові, якої групи бракує зазвичай? Ну, зазвичай бракує у нас крові і компонентів крові, це з резус негативним, з негативною, негативним фактором крові. А зазвичай до нас більше звертаються донори з першою, другою, третьою позитивною групами крові. Тому що відсоток населення з цими групами крові більший, ніж інші групи. Як перевіряєте, чи дотримується донор дієти напередодні здачі крові, адже у свята про дієту і годі говорити? Перед тим, як людина, яка виявила бажання здати кров, вона проходить у закладах служби крові медичне обстеження. І при анкетуванні і співбесіді з лікарем з'ясовується питання, як підготувався донор, чи відпочивав він перед тим, як прийти до нас на здачі крові, які споживав продукти харчування. І якщо є які порушення в дієті, то цей донор попередньо направляється на попереднє обстеження і з'ясовується, чи немає хіліозу, тобто жирності плазми. І якщо цього моменту немає, то донор направляється на здачу крові. Дайте, будь ласка, декілька порад тим, хто тільки наважується на донорство. Я би перш за все сказала, щоб донори наші потенційні не боялися приходити і здавати кров, тому що зазвичай люди бояться. Вони думають, що це можна заразитись якимись інфекційними хворобами під час здачі крові. Я категорично заявляю, що у нас проводиться забір крові тільки одноразовими витратними матеріалами. Обстеження донорів також проводиться витратними одноразовими матеріалами для кожного донора. І донори повинні знати, що здача крові – це є таким моментом для стимуляції кровотворної і імунної системи. Тому що після здачі крові, коли імунна система укріпляється, існує менший ризик захворювання на респіраторні інфекції, на ту ж саму коронавірусну інфекцію. А як працюватиме банк крові з 1 по 7 січня? З 1 по 7 січня станція приливання крові працює в слідуючому режимі. Вихідні дні 1, 2 і 3 січня і 7, 8 і 9. В інші дні ми приймаємо донорів в повсякденному режимі. Дякую, що завітали на відкрите. Щиро віримо, що донори вас почули, і біля банку крові вишукуються черги охочих поділитися частинкою себе. Дякую. А я нагадую, гостею новин відкритого була гендиректорка обласної станції переливання крові Антоніна Сердюк. Дванадцятий день пошуку. У Дніпрі розшукують зниклого 40-річного Геннадія Бехтера. 18 грудня, десь о 9-й, чоловік вийшов з дому на житломасиві Лівобережний 3 і з того часу більше не виходив на зв'язок. Із собою зниклий мав водійське посвідчення, банківські картки і телефон, але він вимкнений. Наразі додзвонитися до Геннадія неможливо.
Одягнений чоловік був у сіру куртку з капюшоном та чорні спортивні штани. Із собою також мав барсетку. Заяву до поліції дружина Геннадія вже написала, чоловік офіційно в розшуку. Якщо маєте будь-яку інформацію про місце знаходження Геннадія Бехтера, повідомте за телефонами, що бачите на екрані. Новий рік, нові сподівання. Кожен аналізує минуле та будує плани на майбутнє. Як притягнути у 2022-му успіх та вдачу, дізнавався наш Олександр Тущенко. Карантин, обмеження у спілкуванні, скасування мандрівок та втрата роботи – це 2021-й. 2022-й буде інший. Це рік змін, кажуть астрологи. Особливо успішним буде рік для таких знаків, як риби, близнюки та стрільці. У кар'єрі вони стрімко підуть вгору та насолоджуватимуться гармонійними стосунками з коханими. Пощастить і іншим знакам зодіаку, обіцяє астрологиня Тетяна Зоріна. В цю весну ісполняються всі мечти. Все, буквально все мечты, которые вы задумаете исполниться, это правда будет какое-то волшебное время. Осенью будет кризис. Особливо ноябрь. Однак позитивні зміни чекають лише на тих, хто творить добро. І за словами астролога, люди це відчувають, адже часто-густо до неї приходять із запитанням, як принести користь суспільству. Стоїть робити добро. Тобто буде такий цікавий аспект, який ми повинні, навіть не аспект, а взаємодія двох планет, який говорить про те, що у нас будут много благотворительных каких-то акций. Люди будут помогать друг другу. И вот если вы будете делать добро друг другу, то мир, мне кажется, станет лучше. У 2022 році краще попрощатись і зі старими речами у вашому домі. Це вже за феншуєм. Робимо уборку, желательно генеральну. І символічно я рекомендую 28 предметів вибросити і наступні 28 предметів поменять местами. То есть внутри нашего интерьера есть какие-то менее крупные, более крупные детали интерьера. И вот если мы переставляем эти 28 предметов, таким образом мы задаем тон, и мы таким образом даем сигнал нашему пространству, внешнему и внутреннему пространству, для того, чтобы было ясно, что я к переменам готова. А щоб посилити шанси на позитивні зміни в житті, каже Наталія, треба правильно розмістити ялинку. Вот в этом секторе нашей комнаты захотели бы поставить новогоднюю елку. Это было бы не очень хорошей идеей, потому что это юго-восточное направление, которое до 4 февраля поражено у нас неблагоприятной звездой, так называемой летящей звездой пятеркой, которая связана с проблемами, с болезнями, с препятствиями, с пробуксовками во всех сферах жизни. Зазвичай цей негатив люди можуть собі й надумати, каже психологиня Юлія Гуртова. Нереалізовані мрії та цілі, яких не досягли. Вони стають очевидними під кінець року. Починається самокопання та робити цього не варто. Когда я не реализовал цель, вот смотреть прямо в прошлое, взгляд повернуть в прошлое, вот, и вот там, что плохо от этого, что не так, за что я себя корю, что не реализовал, почему не реализовался, вот как будто бы вот прям физически стою и смотрю и все себе проговариваю. Вот, потом говорю, я буду жить там или буду идти вперед. Да, и тогда взгляд разворачивается вперед, а что хочу, что там, а там же пусто еще, там же надо придумать, что будет там. Такі поради експертів, але в пересічних дніпрян вони не менш корисні. Більшість дніпрян вважає, що запорука успіху та щастя – дотримання традицій. Ми під ялку ставимо ще совєтського Деда Мороза і Снігурочку. Як Новий рік зустрічеш, так і його проведеш. Якщо тим же составом ми зустрічаємо і проведемо, таким же составом ми і зустрічимо 2023 рік. Головне, щоб всі були здорові і зібралися максимально всі. Поняття щастя та успіху в кожного своє. Та людина, яка задоволена своїм життям, зможе поділитися щастям з іншим. Мрійте, та нехай мрії здійснюються. Олександр Тущенко, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». Подарунки придбані, ялинка прикрашена, новорічне меню складене. А от на декор святкового столу – ані ідей, ані сил. З такою проблемою щорічно стикається ледь не кожна господиня. А так хочеться здивувати гостей не тільки стравами, а й подачею. Тож, як задекорувати новорічний стіл? Швидко, креативно, а головне – без зайвих зусиль. Ідеями ділиться Дар'я Пшенична. На
Новорічна вечеря – подія, на яку чекають з нетерпінням. Ми ретельно продумуємо святкове меню, дістаємо найкращий посуд, натираємо фужери. Та при цьому забуваємо про декор столу, а він не менш важливий компонент святкового настрою. Перше, про що треба подбати – нарізка. З нею стіл матиме більш виграшний вигляд. Для того, щоб зробити красиву фруктову нарізку, нам не потрібні ніякі особливі приспособлені. Ми можемо це зробити обикновенним кухонним ножом. Нож, який більш тонкий, відповідає за тонку нарізку для того, щоб зробити щось фігурно. Обикновенним ножом ми ріжемо плотні фрукти, овочі. Фрукти можна обрати будь-які. Аби зробити нарізку незвичною, достатньо вивчити декілька елементів карвінгу – мистецтва тонкого різьблення по овочам та фруктам. Беремо ківі і робимо з нього цвіток лотоса. Это будет наш первый, самый простой элемент карвинга. Для этого я беру нож потоньше. Это острый тонкий нож. Это тайский нож. Но, в принципе, это можно сделать и обыкновенным кухонным ножом. Делаем вот такие надрезы. Опісля на зубчиках підрізаємо шкірку та розкриваємо пелюстки. З іншою половиною ківі робимо так само. Квітка лотоса готова. А от на апельсині симпатичний вигляд матимуть орнаментні вирізи. Розділяємо на 4 частини і з обох боків робимо надрізи у формі трикутника. Схоже, можна повторити і з яблуком. На кожному фрукті або на кожному овочі можна вирізати абсолютно все те, що прийшло в голову зараз, в даний момент. Можна брати і експериментувати. Ніяких обмежень по фруктам, по овочам, по вирізці нету. А для оформлення овочів пані Юлія має інші лайфхаки. Ми беремо звичайну пекінську капусту і використовуємо її кочеришку. Листя ми пустимо в будь-який салат, а кочеришка, як правило, у всіх хазяїв йде на мусор. Но мы из нее сделаем красивую розу, которая украсит и дополнит любое блюдо. Для цього почергово вирізаємо кожен лист капусти. Якщо здається, що результат не такий, як очікували, занурте голівку в холодну воду на декілька годин. За цей час вона насититься рідиною та прийме необхідну форму. Прикрасити тарілку можна овочевим мереживом. Для цього слайсами нарізаємо моркву та огірок і викладаємо ось у такий спосіб. Ось так приблизно за півгодини звичайні овочі та фрукти перетворилися на яскраву та святкову нарізку. Креативну нарізку зробили, тепер час прикрашати стіл. Найпростіший, доступний і при цьому ошатний спосіб – ялинкові гілки та шишки. Особливо такий спосіб оформлення новорічного столу підійде тим, хто встановлює штучну ялинку замість живої. Это одна общая композиция состоит из трех элементов, из трех небольших композиций. Нужно просто собрать ветки, любые, из них нарезав их, ну, там, сантиметров 10-15, из них сделать вот такого, знаете, как можно сказать, как небольшое основание. Сюда еще добавила палочки корицы для красоты и для аромата. И потом вот именно в это основание мы уже спокойно вставляем веточки. То есть вот мы можем брать любые ветки, чуть-чуть их зачищаем, чтобы было удобно, и вот так вот легко вставляем в эту композицию. Та перед оздобленням гілки та шишки треба промити водою. Композиція має бути невисокою, аби не перекривати обличчя гостям. Ще один варіант декору – з новорічними шарами. Можна взяти просто стеклянне блюдо, не блюдо, а таку якусь стеклянну салатницю, і в неї насипати шари і шишки. І поставити її по центру стола. Це теж буде красиво, дуже так стильно і современно. Фахівці наголошують, єдине, що може обмежити ваш політ фантазії – площа стола. А те, як саме і чим її прикрасити, вирішувати тільки вам. Прислуховуватися до свого серця та враховувати прості лайфхаки. Дар'я Пшенична, Олександр Верногоров, Open News, телеканал «Відкритий». А от у музеї історії Дніпра новорічний стіл уже прикрасили. Зробили це у стилі 19-го сторіччя. Не обійшлося і без притаманних тому часу частувань. Пироги з м'ясом, риба, студень, качка з яблуками, солонина, медовуха та узвар. А на десерт – пряники з чаєм зі старовинного самовару, який є експонатом музею. До речі, того часу святкові пряники покривали сусальним золотом для блиску. Гостями застілля стали актори, один з них перевтілився в почесного громадянина Дніпра, краєзнавця та історика Олександра Поля.
Рождественский новогодний стол – это всегда был стол достатка. Тогда на стол выставлялось все самое лучшее. Но еще раз повторюсь, люди в те времена больше любили есть продукт в натуральном виде. То есть если это рыба, то вот как вот мы поставили там соленая рыба, толстолоб. Если, допустим, это утка, так это целое. А если это пироги, то это исключительно, допустим, пироги с натуральными ингредиентами. Гірлянда, ялинки та навіть аніматори. У Дніпрі триває новорічний конкурс для жителів ОСББ та ЖБК. Хто краще прикрасить свій двір та будинок? Напередодні Нового року дніпряни запрошують Снігурок та Дідів Морозів, вирізають сніжинки та вбирають ялинки. Головна мета конкурсу, кажуть у мерії, аби мешканці познайомилися та подружилися із сусідами. Долучитися просто об'єднанням, треба святково прикрасити свою територію, сфотографувати її та виставити світлину у Фейсбук з хештегами «Свято біля дому, свято у дворі». Спілкувалася з ініціативними мешканцями наша Анастасія Вільхова. Ялинка, мішура та новорічні іграшки. Будинок на добровольців 10 не залишився осторонь новорічної метушні. Ми почали спочатку з дітьми украшати, я попросила діток вирізати сніжинки, якісь аплікації принести. Начали ми з дітьми, потім цю ініціативу підхватили всі жителі дому, і кожен етаж украсив свій дом. Ну, свой этаж, как они посчитали нужным. Ну, кто что вынес, там, кто мишуру вынес, кто там игрушки вынес, кто там елочку искусственную вынес. Озброившись ножицями та гарною компанією, школяр Павло теж зробив внесок у спільну справу. Ми з братом, другом, з сестрою украшали під'їзд. Мені дуже подобається. До прикрашання долучились всі жителі будинку. Та головна мета – не перемога, а об'єднати сусідів, каже голова ОСББ Світлана Григоренко. На даний момент у нас зараз жильці не дуже дружать між собою, не спілкуються. І хотіла, щоб у нас як-то наладилися відносини між жильцями. Тільки цю ми преслідували ціль. Такі ініціативи не тільки об'єднують, а й позитивно позначаються на розвитку ОСББ та ЖБК. Деякі спластики не знають, там, з першого під'їзду не знають, хто живе в четвертому під'їзді. Тобто такі об'єднуючі заходи, вони підтримують атмосферу дружню всередині об'єднання. І це доволі гарно впливає і на там, подальші регулярні внески, участь у програмах співфінансування, голосування в бюджетах участі. Тобто, підтримуючи атмосферу самоорганізації, ми підтримуємо розвиток цієї сфери в Дніпрі в цілому. Свято в будинку, свято у дворі – у Дніпрі вже другий рік поспіль. Кількість активних учасників цьогоріч сягнула майже 2000. Підсумки конкурсу підіб'ють під Різдво, а переможцям ще й перепадуть символічні подарунки – від парасольок з дизайн-кодом міста до ялинкових прикрас. Анастасія Вільхова, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Зимова казка у Дніпрі. Турнір під такою назвою підсумував спортивний сезон плавців. На старт традиційної першості спортшколи СК «Метеор» вийшли 500 юнаків і дівчат – від 7 до 16 років. На водних доріжках басейну вони боролися за перемогу та виконували спортивні розряди у різних стилях плавання. Про результати передноворічного турніру – далі в сюжеті. 12-річна Надія Очкаленко є чим пишатися. На змаганнях у рідному басейні юна спортсменка завоювала 3 золоті медалі на дистанції 50 метрів вільним стилем, батерфляєм і на спині. Надія раніше вже вигравала обласні та всеукраїнські змагання. Та на цьому зупинятися не збирається, каже дівчина. Займаюся 9 років цим і не планую бросати. Я хочу достичь больших висот різних, там, розряди виконувати, медалі. Мені це подобається, мені подобається виступати. Это и поддерживает в тонусе и тело, и здоровье. Дві золоті нагороди здобула і 10-річна Анастасія Вінник. Вона першою фінішувала на дистанціях 50 метрів брасом і 100 на спині. Я вже давно не плила 100 кролі і 100 на спині, а от улучшила. Я хочу достичь майстера спорту, тому що я хочу поїхати на Олімпійські ігри. За Анастасію тримав кулаки її старший брат Антон. Він також піднявся на вищу сходинку п'єдесталу за перемогу на 50-метрівці кролем. Хорошо, дуже. Два перших місця. Друге теж, ну, потренується, там буде. Все ще раз буде 3 перших місця. У змаганнях з плавання взяли участь 50 юнаків і дівчат. Не всі вони знайдуть себе у великому спорті. Проте важливо дітлахів залучити до здорового способу життя, переконана тренерка Алла Димова. Далі високих результатів, тому що змагання проводяться для дітей, які
не входят в спортивные группы. Это в основном дети, которые занимаются не только плаванием, но уделяют внимание большое учебе. За підсумками змагань, чимало дітей виконали спортивні розряди. Такі результати дозволяють дивитися в майбутнє з перспективою, запевняють у спортшколі. Ми доволі результатами. Я думаю, що по итогам цих соревнований багато наших дітей виконують розряди. Але є над чим працювати. Тобто це оцінка результату і робота на дальніше. Усі переможці і призери змагань отримали грамоти, медалі й новорічні подарунки. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене все. Ще більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 12 34 854. Залишайтесь відкритим, святкового вам настрою та приємних передноворічних клопотів.